Володимир Кличко і Дерек Чісора щепилися в нічному клубі Ібіци. Про це повідомляє видання The Mirror. Сталося це зовсім випадково. Зірки боксу просто відпочивали в одному місці. Дерек спровокував Володимира, після чого обидва почали працювати кулаками. Проте до серйозних травм не дійшло, оскільки охорона закладу швидко, як би це не було дивно, вгамувала важковаговиків. Якою саме була причина бійки, точно невідомо, однак Володимир Кличко вже давно точить зуби на скандального британця Чісору. Річ у тім, що торік Дерек дав ляпаса і плюнув в обличчя Віталія Кличка. Інцидент стався на зважуванні перед боєм боксерів. Тому Володимир досі, м'яко кажучи, обурений образами на адресу брата. До речі, на Ібіці Володимир Кличко відпочивав без подружки Хайден Пенетьєрі. Вона ж бо нині заклопотана зніманням другого сезону серіалу «Нешвілл».